Вудсток – один з найпотужніших і найповажніших музичних рок-фестивалів Європи з довгою історією та традиціями. Зазвичай фест проходить в Польщі, та цьогоріч вперше Україна приймала Вудсток. Шава зіграли на першому українському Вудстоку. Відбулося враження. Пройшло все замечательно. Єдине, що в перший день смутило, це кількість людей, але під вечір люди зібралися. Мені дуже подобалось те, що тут два шаги до моря. Можна купатися, слухати музику, хорошу музику. Дуже багато хороших груп, команд було, які я слышала перший раз і не перший раз, але з удовольствием і перший, і другий день ми сиділи, вот, і слухали, і танцювали. Вот. Так що, по-моєму, я думаю, що пройшло все замечательно. І далі цей фестиваль буде набирати обороти, я дуже сподіваюся. І люди будуть приїжджати, відпочивати вместе з нами. Достатньо фестивалів в Україні музичних. Навіщо нам ще цей? От як гадаєте? Чи є у нього майбутнє, чи є в нього перспективи? Тому що все-таки Вудсток в Польщі – це фестиваль, який вже розкручений. Знаємо про його великі масштаби. Вудсток в Україні. Яке майбутнє можна прогнозувати йому? Ну, в Україні, наскільки я знаю, не так багато благочинних фестивалів, а благочинний фестиваль – це трохи інше, це друга атмосфера, це другі люди, і такого фестивалю, по-моєму, ще немає. Крім того, тут з'являлися польські гурти, от, які, ну, дуже насправді порадували. Дуже непогано, коли наші музиканти послухають отак от вживу, так подивляться на польські гурти, як вони працюють, бо це рівень все-таки. И это же Вудсток, то есть название говорит за себя. Я думаю, что было бы классно, если бы в Украине было побольше таких фестивалей. Чи було зроблено в програмі, можливо, якісь зміни спеціально до Вудстока? Да, зміни були зроблені. В принципі, цей Вудсток – це підготовка до наступного Вудстоку, як один з етапів. От. Ну, в принципі, підготовка, звісно, була і не дарма вона була. Те, що було зроблено, воно дуже навіть знадобилося. І це, мабуть, от за останній період, не буду уточнювати, який, як, ну, для мене це був найкласніший концерт. Атмосфера була настільки вау просто. На сцені ми ми спілкувалися з зрителями, яких було достаточно, чтобы поднять настроение и чтобы заставить нас отдать все свои эмоции, чувства им. И, ну, точно так же была отдача с их стороны, поэтому впечатление супер. Зараз мы готовимся до великой сцены на Вудстоці в Польше, там, где будет ориентовано, ну, щороку от 400 до 700 тысяч в этом году, я думаю, будет не меньше. І готуємо повноцінну програму, то це був гарний саундчек перед виступом на польській сцені.
детальніше про поїздку до Польщі, де будете грати, кого будете дивувати, кого будете знайомити зі своєю творчістю, можливо, це будуть концерти, окрім Вудстоку. Окрім Вудстоку, ми граємо на всіх Прикарпатті. У нас якби така є місія запросити в найбільших містах Польщі людей, зробити якби промо реклами, промо акції. Ми будемо грати також концерт в потязі. Потяг, який буде їхати з Варшави до Костишина. І там якби це буде перший потяг, потяг відкриття. І ми якби мали можливість потрапити в цей чудовий потяг, на якому грають найбільші зірки Польщі. Нашим глядачам, я впевнена, цікаво дізнатися, в чому ж все-таки різниця між польським Вудстоком і українським? Все-таки польський Вудсток відбувається вже протягом 19 років. Це буде 19-та едиція цього фестивалю. В Україні це вперше, тому дуже багато було, звісно, певних моментів, які не були враховані, але загалом фестиваль відбувся на досить високому рівні. Для України я б міг сказати, що, в принципі, фестиваль відбувся на досить непоганому якісному рівні. Польща – це є рівень, це є найбільший фестиваль в Європі на сьогоднішній день. Тимофію, як один із співорганізаторів фесту, скажи мені, будь ласка, яке прогнозуєш майбутнє Вудстоку в Україні? Ну, в цьому році, в принципі, вперше відбувається в Україні, то за нашими підрахунками і за нашими сподіваннями, це був дуже-дуже чудовий фестиваль, і наступного року вже плануємо його проведення на кордоні з поляками. Тобто фестиваль має своє продовження вже в наступному році. Яким чином співпрацювали із польською стороною? Я займався лайнапом і відбором груп. І запросив 4 колективи, а також співпрацювали по довезенню з регіональними пішовозами. Це є така організація, яка займається як нас «Укрзалізниця», так у них регіональні пішовози. І плюс співпрацювали ще з волонтерами польськими і польськими службами медичними. Честно говоря, я не знаю, для кого собираются деньги. Важно то, что люди делают такие акции. И не важно для кого, не важно, чем люди болеют. Главное, что это с добром, и главное, что это для людей, которые нуждаются в этой помощи. Это добро. Мы любим помогать людям, и если это действительно так, то мы очень этому рады. Фестиваль позиціонується як благодійний. В чому його, так сказати, місія, в чому його благодійність? Фестиваль, він сам по собі, це є подяка волонтерам, які працювали протягом року, допомагаючи хворим діткам, яким закуповували інсулінові помпи на ті гроші, які збирали ці волонтери. Це як подяка тим волонтерам, які працювали протягом року. Лунають вже чітко рокові мотиви, акорди, під які не можна просто не відриватися, не можна встояти. Тож розпочинається третій день фестивалю, а «Квадрат У» потрошку вирушає в дорогу, аби бути учасником наступного фесту.